Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. Безпровідним інтернетом тепер можна користуватись у вінницьких трамваях. Вінничанин переміг на Всеукраїнській олімпіаді з автоматики. Скільки коштує великодній кошик? Wi-Fi у кожен трамвай тепер безкоштовно, безпровідним інтернетом можна буде скористатись у кожному вінницькому трамваї. Сьогодні у ТТУ ноу-хау презентували меру Володимиру Гройсману та губернатору Миколі Джизі. Тему продовжує Ольга Сольвар. Трамвайне тролейбусне управління обратилось к нам с просьбой помочь им в установке Wi-Fi. То есть мы для них полностью создали готовый проект, который они оценили, использовали и протестировали, им понравился. И мы этот проект полностью воплотили во всех трамваях. Багато про Wi-Fi меру та губернатору не розповідали. Одразу показали інтернет в дії. Скорость достатньо для просмотру інтернету. Между прочим, ученые доказали, что использование интернета в пожилом возрасте ведет к тому, что мозг лучше работает и люди самочувствие улучшают. Поэтому это мы внесли в том числе и в это. На сьогоднішній день у Вінниці 35 трамваїв обладнані системою Wi-Fi. Це вільний доступ до інтернету. Однак вже до кінця наступного тижня Wi-Fi обіцяє обладнати всі трамваї міста Вінниці. Всього обладнання у нас буде 90 одиниць. І окрім, ще буде створений певний резерв. Якщо щось виходить з ладу, то можливо це буде швидко замінити. Але в цілому можу сказати, інтернет швидкий. І я думаю, що це достатньо швидкий, це додаткова послуга, яка надається пасажиру безкоштовно. І те, що ми вбачаємо саме перспективу в розвитку електротранспорту, муніципального, великоміського транспорту, це той напрямок, який ми розвиваємо і будемо розвивати далі. Вінничани люблять вінницький трамвай. Просто люблять, тому що я в ньому побував і бачу, що там і Wi-Fi, там і зручності, він красивий. Питання стоїть у модернізації колійного господарства. Треба, щоб трамвай їхав не як квадратом по рейкам, а як круглим хорошим колесом, щоб було тихо і не шумно. Тому цей напрямок потребує модернізації, і ми будемо допомагати всіма шляхами для того, щоб це відбулося. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Під час сьогоднішнього об'їзду керманичі побували також у мікрорайоні Поділля. Там завершують будівництво садочку. Побували мер та губернатор і на проспекті Космонавтів, де облаштовують центр адміністративних та соціальних послуг правобережної адміністрації. Більше ці теми ми розкриємо на наступному тижні. Голови Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської обласних рад звернулись до вищого керівництва держави з проханням, щоб пам'ятник Шевченку у Вінниці був на площі Театральній. Таке повідомлення вчора з'явилось на офіційному сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Щоправда, тексту самого листа звернення із підписами в мережі немає. Вінницький міський голова прокоментував цю ситуацію так. Я чув, але я не бачу цього звернення з одного боку. З іншого боку, я з повагою ставлюсь до голів обласних рад, але вважаю, що вінничани самі здатні визначитись щодо місця розміщення пам'ятнику Тараса Григоровича Шевченка. Це перше. По-друге, я би сказав наступну річ. Мене вражає політичний цинізм окремих політичних сил, які переводять спорудження пам'ятнику Тарасу Григоровичу Шевченка в величної постаті України, народу українського, в таку політичну площину і починають на цьому як спекулювати. Хотів би нагадати, що в тому числі цим спекулюють ті люди, які за 20 років могли би спорудити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, в тому числі і в місті Вінниці. Але, на превеликий жаль, тільки розмови і намагання на цій величній постаті заробити собі політичні дивіденди.
В рамках нового законодавства по реформуванню медицини на початку січня минулого року був створений Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Розташований він у двох приміщеннях – на вулиці Хмельницьке шосе 96 та на вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів 10. Центр об'єднав собі міську дитячу поліклініку номер 3 та поліклініку міської клінічної лікарні номер 1. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3 обслуговує мікрорайон Вишенька та село Прогово. Це майже 100 тисяч населення. У центрі 6 відділень загальної практики сімейної медицини, де працюють лікарі-педіатри та терапевти. Є і вузькі спеціалісти. Це лікарі-хірурги дорослі, травматологи дорослі, лікар-кардіолог дитячий, лікар-невролог у нас залишився і дитячий, і дорослий, окулісти і дитячі, і дорослі. Рядом з нами суміжно працюють консультативно-діагностичне відділення при міській клінічній лікарні номер 1, де інші фахівці дорослі, з якими ми можемо проконсультуватися. У центрі медико-санітарної допомоги номер 3 прийом дітей та дорослих розмежовано. Дитяче відділення має окремий вхід, має колясочну, залишилися день здорової дитини, залишилися день школяра. Лікарі-педіатри ведуть прийом окремо від хворіючих дітей. Обов'язково, коли день здорової дитини, ми запрошуємо тільки здорових дітей. Хворіючі діти приходять до нас в інші дні, в часи прийому свого лікаря. При цьому центрі ми зберегли все те, що було найкраще, коли була дитяча поліклініка окремо. Ми зберегли кабінет здорової дитини, де надається консультативна допомога діткам від нуля і старше до 3 років, де проводиться школа батьківства, де проводиться школа для мам майбутніх і мам, які вже на сьогоднішній день відправляють дітей в садочок. У нас зібрано все те найкраще, що було там, у цій кімнаті. У центрі знаходиться єдиний в місті дитячий центр корекції зору. За неповних 3 місяці в ньому пролікували 640 дітей. 17% за цих 3 місяці вийшли з одужанням, 25% вийшли з покращенням. Ті діти, які потребують додаткового лікування і корекції, їх запрошують через 3-4 місяці для повторного курсу лікування. За бюджетні кошти куплено 2 також унікальних апарати, які на сьогоднішній день лікують дітей із погіршенням зору. Це синаптофор і бівізіотренер. Працює у медичному закладі і денний стаціонар. Розрахований він на 55 ліжок. В нашому денному стаціонарі працює 3 фахових лікаря, які володіють і знають неврологію, знають кардіологію. По четвергам у нас консультативні прийоми ведуть професори кафедр і доценти кафедр. Ми підбираємо для них пацієнтів, ті, які потребують більш детальних обстежень. Зателефонувати до Центру медико-санітарної допомоги номер 3 можна за номерами колишніх дитячої та дорослої поліклінік. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Вінницькі студенти – кращі у галузі електроніки та комп'ютерних систем управлінь. Команда Вінницького технічного університету перемогла на відкритій Всеукраїнській олімпіаді з автоматики, яка проходила в останніх 4 дні. Переможцем серед 50 учасників з усієї України став четверокурсник факультету автоматики та обчислювальної техніки Юрій Іванов. З ним спілкувалась наш репортер Ростислава Зарубінська. Программирование – это тот процесс, который развивает воображение. Это сложная работа вообще, и это художественный процесс. Человек сам создает свои программы, сам их развивает. Это позволяет идти в ногу со временем. В будущем и в современности это есть неотъемлемой частью технического прогресса. Комп'ютерними технологіями Юрій Іванов захопився ще у школі. Нині студент представляв свій виш на Всеукраїнській олімпіаді з автоматики. Задачі на олімпіаді состояли в тому, щоб вони були в різнообразних областях, і в області WinIP – це сучасне програмування, і в області PHP – це інтернет і веб-дизайн. А також були задачі, зв'язані з технічною составляючою – це теорія автоматики і управління. Олімпіада проходила у 2 тури. У перший день змагались у теорії, в другий – у практиці. Автори задачі, члени журі
по кожній задачі представляли критерії. Кожну задачу перевіряло як мінімум два члена журі, не враховуючи автора задачі. Тому я вважаю, що все було об'єктивно. Приурочили Олімпіаду до Дня космонавтики. Нагороджували переможців 13 квітня. Перше місце нагороджується Іванов Юрій Юрійович, Вінницький національний технічний університет. Окрім звання переможця, призери Олімпіади отримують бонус – безкоштовне навчання в аспірантурі. За увесь час проведення Олімпіад з автоматики, а їх було 13, такою можливістю скористалося близько 20 студентів з усієї України. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Сьогодні у православних християн велика або страсна п'ятниця. Цього дня віруючі дотримуються суворого посту. Не можна їсти нічого, крім хлібу та води. Заборонено співати та веселитись. А вже завтра, у Велику суботу, люди починають готувати святкову трапезу та складати великодній кошик. Що потрібно до нього покласти, нашому репортеру Ірині Дідух розповів протоієрей Іоанн Шевченко. Устав церковний говорить нам про те, що освячуються наступні страви, або, можемо так сказати, продукти. А саме паска, яйця, сир, або огустівше млеко, як говорить нам про це церковний устав, і також м'ясо. На всі інші страви, які зазвичай і приносять люди, молитва не читається. Тому лише традиційно освячуються ці страви, які я перерахував. 704 храми Вінницької області, в яких в ніч з суботи на неділю пройдуть великодні богослужіння, охоронятимуться правоохоронцями. Відповідні вказівки сьогодні міліціонери отримали під час розводу. Вільно на маршрути кроком руш. На місці. На охорону громадського порядку буде задіяно біля 1300 працівників міліції з розрахунку 400 тисяч осіб, які приймуть участь у богослужіннях. Як готуються до Великодні вінничани, що купують до свята та скільки грошей на це витрачають, сьогодні дізнавалась Ірина Дідух. Вона побувала на центральному ринку. Перш ніж зібрати великодній кошик, спочатку потрібно його купити. Я купила корзинки для онуків, для хлопчика і для дівчинки. 4 і 3 рочки. Скільки витратили грошей? 100 гривень. Вважаю, не дуже багато. Далі купуємо харчі. Яку ціну ваше м'ясо? М'ясо 55 гривень 60. А яке? Ви вже тільки 50? Будь ласка, це 55 гривень, філеєчка 60 гривень. А яке найбільше купляють? Ну, так, щоб купляли дуже, ну, бачите, поки ми ще поки продаємо. Просто, що фінанси у людей, фінансова криза, виходить. Сало 15-10 теж не дуже бере. Сирочок 35, сметанка 12, масло 65, молочко теж по 10-12 гривень. Що найбільше? Порожок. Сир сьогодні найбільше. На святки беруть більше сир. Скільки сьогодні вже продались? Кілограм 10, напевно. Чому ваші яйця? По 10, ні, по 11-11.50. Від величини яйця. Більше яйця дорожче, менше яйця дешевше. Воно так іде з фабрики. Нульовка і перша категорія. Які найбільші яйця купляють? Купляють, щоб було хороше яйце, велике, чистеньке. Ми запитали у городян на ринку, скільки ж вони витратили грошей, аби накрити великодній стіл. Напевно, що вже гривень 600. А що купували? Ми взяли м'язка, взяли садька, взяла кішечки, буде ковбаска. Їдіть все скуплю, ворожочок, сметанки. А як ціни? Чи такі самі ціни, як були раніше? Ні, кусаються ціни, звісно, дуже. Ну, в зависимості того, хто що готовить. Ну, я скажу, що дорогенько виходить. Тому що овочі дорого, фрукти дорого, всі прибамбаси маленькі, нюанси дуже дорогі. Ну, тим не менше, хочеться, щоб стол був красивий, хороший, вкусно поїсти. 1000 гривень – це дуже такий самий мінімум, якщо все купувати, якщо, ну, в кого є, там, може, в селі, хто трошки там якась допомога, якщо все купляти, то дуже дорого.
Придбавши все необхідне, наша корзина виглядала так. Наповнити великодню корзину, яку беруть з собою вінничани у церкву, спробувала і наша знігмальна група. Ось що у нас вийшло. Великодня корзина, м'ясо, копчена ковбаска та копчене сало, сир, домашнє масло, пасочка та яйця. Загалом це все обійшлося 270 гривень. Ірина Дідух, Михайло Гудзікевич, телеканал «Віта». Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті myvin.com.ua. З наступаючими вас святами, хай щастить, побачимось! За прогнозами вінницьких синоптиків, 14 квітня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс 5, плюс 10, в день плюс 10, плюс 15.